Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся голос сказати: так, я люблю Україну. Я люблю Україну. Так, я люблю Україну. Можна змиритись із втратою. Ми завжди цінуємо те, що втрачаємо. Живемо під вічною вартою. Маємо волю, а права не маємо. І хтось мені скаже: а ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймає. Я просто перезаряджаю набої, а ти коли хочеш зі мною співай. Так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити. І я сильно ціную те, що люблю. Я люблю Україну. Я люблю Україну. Так, я люблю Україну.